Діда Мороза ніколи не існувало. Такі білборди нещодавно з'явилися у Дніпрі. Відтепер серед містян точаться суперечки. Чи потрібен нам Дід Мороз? Для одних він усе теж добродушний бородань з подарунками. Для інших – символ радянщини, нав'язаний українцям у часи репресій та голоду. То хто ж він? Добрий чарівник чи підступний іноагент? Та чи потрібен нам новий різдвяно-новорічний герой? З'ясуємо в народних експертів. Дід Мороз? Ну, у нас є і Святий Ніколай, у нас багато альтернатив, але мені здається, кому потрібен, тому і потрібен, тому кожен може вірити у того, у кого хоче. Так, як у дітей вже є якийсь прототип якогось казкового героя, не можна зовсім без нього. Але я вважаю, що якщо рік, два, п'ять, десять, то ми можемо знайти якогось нового героя. Мене повністю задовольняє Святий Миколай. Ну, дітям потрібен. Так, потрібен. Чому? Мабуть, ні. Чому? Ми вже з цим прожили, вам зачем він? Не знаю, мабуть, так. Для дітей, так. Да. Ні, не потрібен. Чому? Ну, тому що це совок. Ну, свято потрібно, а щодо Дід Мороза, не знаю. У нас в сім'ї діти кажуть, Діда Мороза вбила ЗСУ, тому не знаю, не впевнені. Але свято потрібно дітям обов'язково. Це добрий персонаж, і нікого зла від нього немає. Хоч він совєтський, хоч він теперішній. Звісно. Чому? Тому що діти радуються. По-перше, це наше прошле, батьки, дідусі, які нам розповідали казки. Я вважаю, що потрібно. Дід Мороз – ні, не потрібен. Чому? Ніколай Угодник є, досить, його достатньо. Ссоритися ще по поводу цього – це безсмислено, взагалі, чесно. А взагалі, як вважаєте, ну, якщо не Дід Мороз, то хто у нас? Зеленський? Ну а хто? Ну, ну а що? Дядько діловіщий. Ну, він нам подарки такі поприносив, що не дай Бог, в принципі, що нормально живемо, в принципі. Не знаю, мабуть, нам потрібні нові герої. Я вважаю так. Ну, мені кажеться, Санта-Клаус теж підходить. До нас, мабуть, ближче Святий Миколай. Не знаю, Залужний. Ну, там і Санта-Клаус, і Святий Миколай, там багато хто є, але якщо дітям це свято, це щось для них важливе, то хто завгодно. Святий Миколай. Чому? Ну, тому що це історія, тому що з нього все починалося. Він нам ближчий. Він нам ближчий до нашої культури. Наші більше до Санта-Клауса, але я не впевнена, що це правильно. Мабуть, таки Святий Миколай, треба його більше якось показувати дітям, розказувати, і якісь свята влаштовувати саме зі Святим Миколаєм.